малята. В ефірі телепрограма Kids English Club. А ми разом з нашими помічниками Поліночкою та Микитою продовжуємо мандрувати світом англійської абетки. Дітки, у минулій програмі ми вивчили нову букву, яка є 14-ю в алфавіті. Давайте зараз поглянемо на малюночок та пригадаємо і скажемо, як звати її. Вірно, її звати Н. А наш потяг Kids English Club вирушає у наступну мандрівку. І сьогодні нас в гості запрошує буква О. Давайте скоріше з нею познайомимось. Сонечко кругленьке, як бубле колесо. Точнісінько, таке ж воно, як наша буква О. Тож, дітки, давайте разом скажемо, як звати її. О! Молодці! Малята, а щоб краще запам'ятати нашу букву О, я підготувала для вас дуже цікаві малюночки. Готові поглянути? Так! Тоді подивіться на мій перший малюночок і скажіть, що на ньому зображено? Це м'яч. Вірно. Дітки, а для чого нам потрібен м'яч? Щоб грати в різні ігри. Щоб грати в різні ігри, вірно? Щоб грати у футбол. У футбол, молодці. А якщо уважно подивитися на малюночок, то на яку букву схожий цей м'яч? На букву О. Вірно, схожий він на букву О. А тепер погляньте на мій другий малюночок і скажіть, що на ньому зображено? Це пончик. Це пончик, вірно. А ви куштували колись пончик? Так. А він який, солоденький? Так. А якщо подивитися на малюночок, то на яку букву схожий цей пончик? На букву О. Правильно, на букву О. А тепер подивіться на мій третій малюночок. Що тут зображено? Це віночок. Це віночок, вірно. Скажіть мені, а хто надягає ось такі гарні та сплетені віночки? Дівчата. Дівчата. Так, вам подобається цей віночок? Так. А на яку букву він схожий? На букву О. Вірно, букву О. І останній малюночок у мене тут є. Подивіться і скажіть, що тут намальовано? Це коло для плавання. Вірно, це надувне коло для плавання. А де на ньому можна плавати, ось скажіть мені? На річці. На морі. І на морі, вірно. А ви плавали на такому колі? Так. Вже плавали. Молодці. Дітки, а тепер уважно подивіться і скажіть, яку букву можна побачити на цьому малюночку. Букву О. Букву О. Все вірно. Дітки, ви такі молодці. Відгадали всі мої малюночки. А для того, щоб краще запам'ятати нашу літеру О, давайте її напишемо. Для цього нам знадобиться аркуші паперу, ручки, олівці або фломастери. Тож давайте з нами, наші маленькі телеглядачі. Що, дітки, ви вже намалювали, так? Так. А тепер покажіть свої малюночки. Чи схожі вони на букву О? Так. Так, дуже схожі. А давайте ще раз повторимо, як звати її? О. О, ну що, дітки, у вас отримались гарні малюночки. Сподіваюсь, що з цим завданням впорались і наші теледрузі. А для того, щоб міцніше подружитися з нашою буквою О, я підготувала для вас наступне правило. Ви готові слухати? Так! Тоді будьте дуже уважні. Буква О у відкритому ударному складі читається як звук О, а в безударному – як звук О. Або взагалі не читається. Тож, яке у вас буде домашнє завдання? Вивчити це правило. Так, вивчити це правило. Я думаю, що ви з цим впораєтесь. А я, в свою чергу, вже підготувала для вас наступне завдання.
Сьогодні я перевірю, як ви вмієте слухати та відгадувати загадки. А ще ми з вами вивчимо нове англійське слово. А тепер, дітки, скажіть, чи знаєте ви, що таке океан? Океан – це там, де живуть акули і кити. Вірно. А ви знаєте, як англійською буде океан? Ні. Ні. Давайте за мною повторимо. Океан англійською буде ocean. Ocean. Давайте ще раз скажемо. Ocean. Молодці. І сьогодні я підготувала для вас багато загадок, де може зустрітися наше нове слово. Тож будьте дуже уважні. Ну що, перша загадка. Влітку всі до нього йдуть засмагати і купатись. На піску і на просторі відпочинути на морі. На морі, правильно. Має хвіст та не літає. Має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Що це? Риба. Риба, вірно. Він не ходить, а заткує. Рибка з нього знає, кипкує. Має клешні той дивак. Здогадались, хто це? Рак. Рак, правильно, це рак. Далі слухайте, будьте уважні. У морі рибка золота, кораблі переверта. В морі рибка золота, кораблі переверта. Така здорова, хто може у нас перевертати кораблі? Кит. Кит, вірно, це кит. Молодці. У ставку найбільша злюка, це зубаста хижа. Щука. Щука, молодці. І, дітки, остання загадка. Хто відгадає, той супер-супер молодець. Царство риб, китів, кальмарів, зірок морських, медуз, коралів. Що це? Де це все збирається? В океані. Це океан, вірно. А тепер давайте ще раз повторимо і скажемо, що океан англійською ocean. Ocean. Разом. Ocean. Молодці, сьогодні ви відгадали всі мої загадки. Дітки, а скажіть, риби мешкають в океані? Так, є дуже багато. А давайте сьогодні створимо таких яскравих рибок, схожих на тих, що там живуть. І як це ми будемо робити? Дуже просто, але для початку давайте послухаємо та подивимось, що нам потрібно для нашого наступного майстер-класу. Для майстер-класу нам потрібні кольорові пластикові тарілки, скотч, ножиці та фломастери. Ну що, а у нас все готово і ми можемо починати. А ви, телеглядачі, уважно слідкуйте та повторюйте за нами. І ось так приклеїмо. Дітки, ви готові? Так. А тепер покажіть, які рибки у вас вийшли.
Ось таких морських мешканців ми сьогодні разом з моїми помічниками зробили. Дітки, телеглядачі, сподіваюся, що у вас теж отримаються ось такі гарні рибки. А нам вже час прощатися. Сьогодні ми вивчили буковку «Оу», відгадали загадки, зробили яскравий майстер-клас та вивчили нове слово. Давайте його зараз і повторимо. Океан. Ocean. Ocean. А наш потяг Kids English Club рушає далі. До нових зустрічей!